ОСББ готуються до опалювального сезону, змінюють систему обігріву та ремонтують дах. На якій стадії реконструкції – дивіться в Маріупольській службі новин. Майже 20 років без світла. Які маріупольські подвір'я були довгий час позбавлені вуличного освітлення? І завдяки чиїй допомозі ситуація нарешті змінилася? Маріупольські боксери-юніори отримали медалі на чемпіонаті Європи. Як вибороли перемогу? Вітаю, в ефірі Маріупольська служба новин. Я Юлія Чепелєва і мої колеги готові розповісти про найбільш важливі і цікаві події дня. Ремонтують дахи, змінюють систему обігріву. Будинку ОСББ готуються до опалювального сезону. Міський голова Вадим Бойченко перевірив, як проходить реконструкція. Із мешканцями поспілкувалася і наша Карина Анциферова. Після літніх дощів були підтоплені майже 300 будинків. Половина із них потребували капітального ремонту. В ОСББ на вулиці Латишева, 35, вже розпочали оновлювати покрівлю. Топились квартири. Вот здесь квартиры, 9-й этаж, 2 квартиры топили. Там, ну, 9-й этаж всегда подтапливались, потому что, ну, уже старая там и в 4-м подъезде. А это именно такое глобальное. Все это вытекало, прям, ну, вот так открыли подъезд, чтобы это все вытекло. Там просто, ну, вот вся крыша, весь дом вытекал через 4-й подъезд по ступенькам. Целое море. Будинку більше 40 років, тому дах вже потребував ремонту. З 2017-го стояв на черзі, але погодні умови пришвидшили процес реконструкції. У нас сильно потек 4-й під'їзд, хоча ми періодично 4 роки латали кришу. Приїхав Євангеліста Федор Ніколаєвич, подивився, під'їхав Бойченко зі своєю адміністрацією, подивився. И решили выделить нам вне очереди 2 миллиона на капитальный ремонт крыши. На початку серпня підрядна організація розпочала ремонтні роботи. Мы демонтировали полностью старое покрытие, выполнили стяжку новую, полностью всего покрытия, где-то расшили швы, где-то восстановили парапетную часть, где-то вообще парапеты отсутствовали, мы их восстановили. Затем сделали, все это обработали праймером, положили нижний слой, так называемый подкладочный, и сейчас мы видим с вами, это уже бронеслой, это завершательный уже. Завершити ремонт даху планують до 20 вересня. На нову покрівлю дають гарантію. На роботи у нас 7 років, згідно договору підряду, на матеріал 15 років гарантії. Щоб ми просто розуміли, що це інвестиція, що має... Раніше взагалі такого слова «ремонт криши» і гарантії взагалі не було. Чому у нас виникали проблеми? Да, от ЖЕК відремонтував, на наступний от криша потекла. І спросити не з кого. Тому що робив ЖЕК, відповідно, як він робив, робив, не робив, багато виникало питань. Зараз ми розуміємо, що робить председатель, технадзор осуществляет ДРЖКИ, соответственно, антикоррупционный надзор осуществляет управление противодействию коррупции, то есть есть 3 органа, которые этот вопрос обеспечивают с точки зрения контроля. А це будинок на вулиці Київська, 45-2. Тут відремонтували мережі центрального опалення. Самое главное – это энергосбережение. Это, скажем, мы уже много для этого сделали и взяли теплый кредит по окнам, которые позволяют сохранять тепло в доме. Точно так же, как были деревянные окна в наших квартирах, мы все поставили пластиковые. Это позволяет уменьшать платежку за отопление. А это позволит уменьшить платежку за отопление на 20%, если мы еще будем тщательно регулировать, то и больше. Керувати подачею тепла в різних частинах будинку можна буде з телефона, а також у підвалі на самому пульті. Ми тут настраюємо параметр температуру подачі, температуру воздуха в квартирах. Все это привязывается к температуре наружного воздуха и, соответственно, конструкции дома. То есть, если у нас в середине дома тепло, центральные стояки теплее, чем крайний, это все регулирует. Капітальний ремонт мереж для цього 9-поверхового будинку з 4 під'їздами обійшовся трохи більше 2 мільйонів, а окупиться цей проєкт за 3 роки. Економія від цього рішення, яке тут ми встановили, відповідно, прямо, звісно, залежить від жителів дому, і, звісно, від бажання економити. Тобто можна взагалі не економити. Можно экономить, можно сильно экономить. То есть вот этот компонент находится в диапазоне от 30% до 40%. Если говорить классическим инвестиционным языком, это быстро окупаемый проект.
Мер додає, важливим рушієм для розвитку Маріуполя залишаються його жителі. Тому саме завдяки ним у місті реалізуються такі проєкти. Карина Анциферова, Олександр Ратушний, Маріупольська служба новин. Мрії здійснюються. У цьому переконалися жителі будинків на вулицях Грушевського, Пилипа Орлика та бульвара Шевченка. Протягом майже 20 років у мешканців було відсутнє вуличне освітлення. Відтепер їхнє подвір'я ввечері не впізнати. Анжела Волонець знає всі подробиці. Жителів будинків на вулицях Грушевського, Пилипа Орлика та бульвара Шевченка об'єднує дитячий стадіон, через який їм доводилося ходити на дотик увечері. Коли ставало темно, підійти до власного подвір'я можна було тільки з ліхтариком. Адже тут було відсутнє вуличне освітлення. Між будинком номер 5 і 329 по вулиці бульвара Шевченка, в районі стадіону, ось тут темно було, багато дерев, було дуже темно. Темно було у стадіону, де багато дітей грають, темно було дітям в школу ходити і так далі. Тобто некомфортно було. Жителі довколишніх будинків розповідають, раніше ледь темніє зайвий раз з дому не виходили. Тут орудували хулігани, відбирали у людей гроші і телефони. Какие-то тут вечно драки были и все. И у нас даже был случай. Женщина и мужчина, они вдвоем шли. Подскочил к ним какой-то, ну, в общем, короче, преступник, скажем, раз он вырвал у нее сумку и убежал. А там темнота, его даже не видно, в какую сторону он скрылся. А я, например, работала. И работала до 9. Мне пришлось уволиться, потому что страшно было ходить мимо стадиона. Відтепер жителі не бояться пізно увечері повертатися додому. Ще 3 роки тому місцеві подали звернення до Сергія Магери, який на той час був депутатом міської ради, з проханням встановити ліхтарі. Завдяки силам міських служб багатолітню проблему було вирішено. Я обратилась к Сергею Васильевичу Магира, это было в январь 19-го года. И получается, что обратились в Горсвет, Прилипину Сергею Викторовичу. Они приехали, посмотрели, просчитали. И потом в конце, по-моему, в конце 19-го года уже начали технические условия вот эти вот все делать, все-все-все. Я написала письмо опять в этом году, и в горисполкоме написала, ну супер, супер. Просто не можем нарадоваться. Спасибо большое всем участвующим. В последнее время, благодаря программе «Уютный двор», «Город без окраин», начал преображаться не только этот двор, но и весь город. То есть за счет городского бюджета, это 270 тысяч гривен, было установлено 18 опор, установлено 20 светильников новых, благодаря программе городской. На этом не будет остановлено. Есть план мероприятий по благоустройству дворов, и он будет выполнен. Анжела Волонець, Микола Козін, Маріупольська служба новин. Про потяги, медичний кампус та об'їзну дорогу та туризм разом із представниками відповідних сфер країни поговорив міський голова Вадим Бойченко на форумі «Великі інвестиційні можливості для Маріуполя». Подробиці далі у сюжеті. На 6 годин менше до Харкова. Вже невдовзі маріупольці зможуть швидше подорожувати. Про це розповів міністр інфраструктури Олександр Кубраков на форумі «Великі інвестиційні можливості для Маріуполя». Є варіанти ще це ускорять. Є варіант, дійсно, якщо Харків-Маріуполь, там можна дуже суттєво улучшити результат. Якщо ми от участок Покровськ-Курахова, Волноваха-Маріуполь, если мы этот участок приведем в порядок, там не так много нужно достроить, больше электрифицировать, но это как раз та же история, когда мы строим как дороги вокруг временно оккупированных территорий, так же самое мы и железнодорожную инфраструктуру строим. Для посилення розвитку сільського господарства, створення робочих місць та розвитку торговельного порту в Маріуполі створять бетонну дорогу. Це буде монолітна конструкція протяжністю понад 40 кілометрів з гарантією 50 років. Нет дороги в порт Маріуполь. Если мы говорим о развитии глобальном портов Украины, то должна появиться объездная дорога, которая приведет государственное предприятие «Порт Маріуполь» разные грузы, глину, сельское хозяйство. Мне приятно говорить, что государство сегодня видит «Порт Маріуполь» в общих масштабах. Медичний кампус – це коледж, університет, багатопрофільна клініка, дослідницький центр, житловий фонд для викладачів і студентів. Вадим Бойченко підкреслив, що створення такого центру обговорювали як на всеукраїнському рівні, так і разом із очільником області Павлом Кириленком.
Есть решение построить две больницы, которые решат проблему в целом области, на севере и юге нашей области. И мы с претензией на то, чтобы в городе Мариуполе появился впервые такой университетский центр, университетская больница третьего уровня, которая бы не просто решала задачи медицины, но в то же время и готовила эффективные кадры. Технически, логистически Мариуполь правильный для университета. Мариуполь имеет уже сегодня базу. В медицине меняется, там изобретения появляются, и новая техника, и новые лекарства появляются чуть ли не каждый день. И за этим угнаться очень сложно. Щоб привернути увагу туристів до Маріуполя, варто створити старе місто, де відреставрувати будинки, але зберегти автентичність, а також створити нове місто, наголосив секретар Національної інвестиційної ради Левада Варшаламідзе. У міста є унікальні місця, є Лівоберег, центральна частина і піщані пляжі, де є не только возможность, уже и решение есть, и есть понимание, что построить новый город, где новая туристическая инфраструктура гормонально уже будет сочетаться с городом и будет развиваться. Голова виконавчого комітету Національної ради реформ Михайло Саакашвілі також запропонував ще один напрям туризму – лікувальні грязі. А чим, ви думаєте, Мертве море відрізняється от цієї грязі? Особенно ничем. Просто они сказали, что намажешь на лицо, и ты становишься на 15 минут лет моложе. А мы, Мариуполь, скажем, что мы будем на 25 лет моложе. Но турист так делается. Туризм – это сбор понятий, мифов. Україна дуже цікава, насправді. У нас величезний потенціал, дуже багаті природні ресурси, і вкладати в Україну вигідно, вкладати в Донецький регіон теж вигідно, говоримо ми. Я закликав би присутній тут бізнес, місцеву владу більше працювати з міжнародними інвесторами. Карина Анциферова, Олександр Шишман, Анастасія Решетілова, Маріупольська служба новин. Спасибо тим друзям, які приїхали в город Маріуполь. На комбінації імені Ліча групи Метінвест почали готувати майданчик під будівництво нового цеху холодного прокату. На відміну від попереднього, він буде більш сучасним та конкурентноспроможним. Це дозволить випускати новий сегмент онцинкованої продукції преміум-класу. Вартість масштабного проєкту – понад мільярд доларів. Роботи вже розпочалися. Все бачив Віталій Драчук. Цей величезний будівельний майданчик розчищує спецтехніка. Найближчі кілька років на цьому місці з'явиться новий цех холодного прокату. Цей масштабний проєкт коштує понад мільярд доларів. Реалізують його на комбінаті імені Ілліча група «Метінвест». На цю площадку зайде внешній підрядчик, який нам обеспечить строительство практически под ключ этого здания, основных объектов и вспомогательных объектов, и монтаж основного технологического оборудования. У майбутньому цеху встановлять більш сучасне прокатне обладнання. З'являться нові лінії холодного прокату та оцинковки, а також прокату з полімерним покриттям. Група «Метінвест» ще влітку підписала відповідний контракт з італійцями на поставку устаткування. На відміну від діючого цеху, сучасні виробничі лінії мають поєднати. Такі нововведення значно розширять асортимент продукції, ведуть її на новий, більш високий рівень та підвищать випуск загалом понад 1,5 мільярда тонн на рік, зазначають фахівці. Будувати цех мають в два етапи. Першим етапом у нас буде будівництво нового стану холодної прокатки, стан тандем вместе с новым агрегатом соляно-кислого отравления взамен старого сернокислого отравления. Это позволит улучшить экологические показатели. Также будет построена новая линия оцинкованного агрегата и комбо-линия. Значит, все эти агрегаты позволить пускати преміальний сегмент продукції. Подбають також і про екологічну складову. У новому цеху встановлять високоефективний газоочищувальний комплекс, який відповідатиме українським нормам з викидів та сучасним європейським стандартам. А споживання палива знизиться вп'ятеро. На другому етапі планується встановити лінії різки, продольної поперечної різки, також лінія по покриттю покраски продукции алюминия, покрытой оцинкованной продукцией, и
отжиговые колпаковые печи. В Мариуполе это впервые, действительно, у нас 4-литевой, это 5-литевой стал, более современный, как я уже сказал, значительно повышить, расширить сортамент выпускаемой продукции. То есть сейчас мы катаем самый тонкий сортамент 0,31 мм. Данная линия, следующая линия, которая будет после реконструкции, позволит выкатывать сортамент до 0,25 мм. Перший этап с будівництва цеху планують завершити вже у 2025 році. Нагадаємо, раніше на комбінаті Ілліча вже реалізовані проєкти з технічного переоснащення. З нуля побудований надсучасний комплекс, машина безперервного лиття заготовок та повністю модернізований прокатний стан 1700. Віталій Драчук, Олександр Ратушний, Маріупольська служба новин. Бути вакцинованим, а значить захищеним. У Маріуполі щоденно зростає кількість охочих зробити щеплення від COVID-19. Наш наступний герой поділився своїм досвідом вакцинації. Подробиці у сюжеті. Олександр Василенко – курсант Донецького державного університету внутрішніх справ. Хлопець навчається на другому курсі спеціальності «Право». В такому навчанні, крім знань, необхідна ще й гарна фізична підготовка. Тому бути здоровим треба обов'язково. Аби нести службу й надалі, хлопець нещодавно вакцинувався від коронавірусу. Спочатку нам сказали, що це добровільне рішення, і це потрібно або не потрібно за вашим власним бажанням, а потім це стало як обов'язковим для несення служби, і тому, власне, я погодився на це. Одразу, коли це було не обов'язковим, я теж дав свою згоду, бо це, по-перше, це безкоштовно, а по-друге, це дійсно може як знизити ризик захворювання. Першу дозу вакцини Олександр зробив ще у березні, другу – у серпні. Щеплювався AstraZeneca-кою. Спочатку нас окремими групами курсантів направляли до установи, де проводиться вакцинація. По 5-7 осіб нас направляли. І ось так от першу вакцину ми робили, знаходячись на базі академії, тобто нас відряджали, ми ходили, вакцинувалися і поверталися до академії. Другу вакцину я робив у відпустці. На 17-му мікрорайоні, там поліклініка, і там вакцинувався. Олександр впевнений, що вакцинація – це дійсно наразі єдиний та найбільш дієвий спосіб захистити себе від COVID-19 та радить усім робити щеплення. У мене дуже багато знайомих, які вже вакцинувалися і, як сказати, підтримують це рішення, тому що за статистикою це дійсно як допомагає в протистоянні хворобі. Тобто ризик захворіти дещо менший, коли ти вакцинований. Не бійтеся, вакцинуйтеся, дбайте про своє здоров'я і ніколи не забувайте, що про здоров'я треба дбати, коли воно є. Дарина Годлевська, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин. На цьому інформаційний блок завершується. Більше новин читайте на сайті Маріуполь-Сіті. А саме зараз дивіться огляд спортивних подій. Бережіть один одного. Побачимось. Маріупольські боксери-юніори отримали медалі на чемпіонаті Європи. Як вибороли перемогу? Їм обом всього по 14, проте вони вже чемпіони Європи з боксу серед юніорів. Ось так, лише одним ударом. Олександр Третьяков відправляє суперника з Молдови у нокдаун. Проте у наступному раунді програє російському боксеру. Результат – друге місце. Привітний бой, перший з Молдовадином, потім з Арменією. І в фіналі уступив русскому. Бої були, перші два суперники були не настільки складними, але теж мали якесь представлення, мастерство. Перші бої були в моїй весовій 70 кг, я наблюдав за противниками своїми, виходить, вони боксували. Тобто вже було представлення, очікування якісь, що буду в призах. Перемогу на чемпіонаті Європи здобув і маріуполець Давид Жихжавін. Він теж посів друге місце, бо також поступився боксеру з Росії. Я спочатку появився на його бокс і тільки в другому раунді проснувся, а це вже було мало. Бої були складні, напряжені, було переживання. Займатися боксом хлопці почали ще з дитинства. Брали участь у змаганнях від місцевих до всеукраїнських. Всюди виходили переможцями. Врешті дісталися міжнародних змагань. Зізнаються, до боксу їх привели рідні. Олександра – дідусь, Давида – його батько, який тренує хлопця зараз. Любому чемпіону це просто потрібен перший характер. Тому що це утром рано встати, це потрібно перейти через якусь боль. Навіть мастерство є, якщо навіть свій личний тренер може не показати окруження. Тренеров в збірне окруження, тренеров в місті, і людина може ці знання отримати.
То есть нужно распорядок свой, то есть это все подчиняется спорту. Используя же свой личный опыт, передаем свое мастерство. Это двухразовые тренировки в день. У нас тренер этот очень веселый, очень интересный получается. Он придумывает какие-то новые вещи, новые какие-то упражнения. Всегда развиваемся, растем. После этого в парах обязательная отработка. У меня больше 70 боев, из них 64 победы. Благодаря боксу я повидал множество городов, множество интересных мест. Міжнародний чемпіонат серед боксерів-юніорів цьогоріч проходив у серпні в Сербії. Маріупольські спортсмени вибороли перемогу і потрапили до трійки лідерів. Посіли друге місце в загальнокомандному заліку. До Маріуполя хлопці привезли срібні медалі. Мы этих ребят, в общем-то, знаем практически с самых юных лет. Видели их выступления на чемпионате города и на чемпионате Украины. В этом году это, наверное, можно сказать, их первый успех, что показали блестящий результат. Основная заслуга в том, что ребята показывают результаты, конечно же, это принадлежит им и, безусловно, их личным тренерам. У Давида тренер его отец, у Александра Третьякова, тренер Андрей Павлович Музыка. Заслуга в том, что они могут мотивировать спортсменов трудиться, ведь не каждый летом может уделить внимание тренировке два раза в день. За здобуту перемогу на чемпіонаті Європи спортсмени-юніори отримали грошову нагороду від голови Федерації боксу Маріуполя. Я вас поздравляю з отличним виступлением. Я считаю, что тот результат, который показали для города это очень важно, для Украины это очень важно. Наш почетный президент Федерации бокса Вадим Бойченко поставил перед Федерацией бокса задачу воспитать олимпийского чемпиона. И я надеюсь, что как раз эта смена боксеров придет, вернее, эти боксеры придут на смену тем спортсменам, которые сегодня у нас находятся во взрослом дивизионе, которые также показывают результаты. Після перемоги у Європі маріупольські чемпіони-юніори продовжують тренуватися у спортзалі, досконалюють в свою майстерність і готуються вже до наступних обласних змагань. Сподіваються, що вже цього разу поміняють срібні медалі на золоті. Віталій Драчук, Лія Полухіна, Маріупольська служба новин. Сьогодні в 27-й гімназії школі незвичний день. Розпочався олімпійський тиждень. Час, коли увага дітей здебільшого прикута до спорту. Зараз діти трішечки такі інтерактивні, вони пасивні, телефони, комп'ютери, але олімпійський тиждень у нас проходить зовсім без телефонів, вони можуть показати свої такі навички спортивні. І це дуже гарно, я думаю, для здоров'я, для всіх. На урок фізичної культури запросили відомого українського боксера Олександра Гурова. Спортсмен запропонував дітям відвідати тренування у спортивному комплексі «Портовик», адже впевнений, спорт відіграє ключову роль в житті кожної людини. Коли я теж вчився в школі, фізкультура був любимий урок. Це той возраст, коли потрібно починати робити спортивні нагрузки, щоб з дитинства дитина привикав до нагрузок, потім буде легко жити. Разом з 6 та 7 класниками спортсмен навіть позмагався у перетягуванні канату. Шестикласниці Христині боксер добре відомий ще з самого дитинства. Адже колись для її батька досягнення Олександра Гурова стали поштовхом для занять боксом. Це великий бокс, великий чемпіон, на якого колись рівнявся мій отець. І сам він займався боксом благодаря його приміру. Сьогодні серед школярів теж знайшлись ті, хто надихається спортивними досягненнями боксера та рівняється на нього. Мені подобається, я б теж хотів виграти чемпіонат світу по кікбоксингу. Я займаюся кікбоксингом уже 6 років. Семикласник Семен теж позитивно ставиться до спорту. Активно займається як на уроках фізичної культури, так і у вільний від школи час. Мне кажется, это нужно для того, чтобы дети развивались и понимали, что спорт – это полезно. Я занимаюсь прыжками в воду. На прыжки в воду я пришел недавно, до этого занимался гимнастикой 6 лет. Відкриті уроки з видатними спортсменами у 27-й гімназії школи проходитимуть до кінця тижня. Яна Саванкова, Сергій Макартичан, Маріупольська служба новин.